Осторожно. Двері зачиняються. Наступний припинок – дитячий парк. Припинок – дитячий парк. Осторожно. Двері зачиняються. Наступний припинок – училище Олімпійського резерву. Припинок – училище Олімпійського резерву. Осторожно. Двері зачиняються. Наступний припинок – стадіон. Припинок – стадіон.
Двері зачиняються. Наступний припинок кінотеатр «Мір». Припинок кінотеатр «Мір». Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок вулиця Інтернаціональна. Припинок вулиця Інтернаціональна. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок вокзал Бобруйськ. Припинок вокзал Бобруйськ. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок вулиця Чапаєва.
Припинок, вулиця Чапаєва. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок дорожньо-будівниче управління. Дорожньо-будівниче управління. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Ільгацький. Припинок Ільгацький. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Ага.
Прибулина у лісу Чаплині. Осторожно. Дверь зачиняется. Наступна прибулина Іллєвича. Прибулина Іллєвича. Осторожно. Дверь зачиняется. Наступна прибулина Іллєвича.
Осторожно. Двері зачиняються. Наступний припинок – онкологічний диспансер. Припинок – онкологічний диспансер. Наступний припинок – вулиця Наумова. Конца вулиці. Припинок – вулиця Наумова. Конца вулиці.